Мене звуть Гейдержи Марина Миколаївна. На сьогодні я директор ботанічного саду імені академіка Фоміна Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доктор біологічних наук. Мої напрямки роботи – це біоморфологічні характеристики рослин, онтогенез. І разом з моїми колегами – це вивчення рослин на тканинному рівні, тобто анатоморфологічні особливості. Ботанічний сад Київського національного університету має вік понад 180 років. За ці 180 років накопичились достатньо великі колекції в ботанічному саду. І дві з них – це колекція тропічних, субтропічних рослин, яка нараховує понад 4 тисячі видів та внутрішньовидових таксонів, та колекція деревних рослин, яка нараховує майже 2,5 тисяч видів та внутрішньовидових таксонів, включені до наукових, реєстру наукових об'єктів, які становлять національне надбання України. Тому з перших днів війни основне, що було, це збереження цих колекцій. Ну, перше, охорона. Тобто небагато було людей, але охороняли ботанічний сад. Кожен день хтось з них, і в тому числі і я, обходили ботанічний сад, перевіряли, чи немає чужих людей на території ботанічного саду. Перевіряли, були люди господарської частини, які перевіряли опалення, тому що в кінці лютого, на початку березня було ще достатньо холодно. Дуже добре, що в результаті не один снаряд не попав до ботанічного саду. Тобто на сьогоднішній день, на 8 квітня 2022 року, ботанічний сад цілий, колекції цілі, вони доглядаються. Більше того, з 1 квітня на роботу вийшли вже 2/3 співробітників ботанічного саду. Тобто ми живі, ми живемо і сподіваємося, що все буде на краще.